Хай облажить, до праведників приєднає, а нас помилує, спасе, бо Він благий, чоловіколюбний. Браті і сестри, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ми сьогодні з благословення святішого патріарха Філарета помолились за спочилими воїнами, героями, білорусами. Ми прекрасно пам'ятаємо і не забуваємо, коли в Україні прийшли випробування, як білоруський народ з нами співстраждав, молився і навіть віддав своє життя. І сьогодні в знак цих подій встановлено і освячено хрест, який буде завжди нагадувати усім, яку ціну платить білоруський народ за свою демократію. І яку ціну найдорожчу за це віддає життя. Як сказав Господь, немає більшої любові, хто віддає душу свою за друзів своїх. Це найцінніше. Ми, українці, Українська православна церква Київського патріархату, пам'ятаємо і кожен день в молитвах вже згадуємо і бачимо. Нехай Господь благословляє всі ваші починання в боротьбі, а спочатку